Всім привіт! З вами DFD. Всі ми любимо поласувати чимось смачненьким. Та й взагалі їжа – це невіддільна частина життя кожної людини. Страва, яку я сьогодні буду готувати, придумана в німецькому Гамбурзі, перетворена на культ в Штатах і обожнювана усім світом. Соковита котлета, чудовий сир, хрусткі овочі з пікантним соусом і, звісно ж, хрустка вершкова булочка. Все це складова бургера. Сучасні майстри бургерної справи вже досить сильно відійшли від гамбурзьких 4 складових бургера. Котлети готують як із курки, яловичини чи свинини, так і з риби, з креветок, можливо, навіть з лобстерів. Булками чорного кольору вже нікого не здивуєш. Але всі вони успадкували одну основну ідею – булка, сир, котлета і соус. Варіантів бургерів настільки багато, що мені і 3 днів не вистачить вам все показати та розказати. Для того, щоб вміло та вдало поєднувати всі інгредієнти, потрібно вправно готувати класичний варіант. З нього і почну. Приготування справжнього бургера займає не більше 20 хвилин. Найважливішим компонентом правильного бургера є м'ясо. Я буду готувати з яловичого фаршу. Найголовніше, щоб фарш був свіжим. Тому або готуйте фарш самостійно, або ж купуйте його в перевіреному магазині. Фарш рекомендую брати більш жирний, тобто м'ясо має бути з більш жирної тушки. Якщо ви бачите в фарші, що є білі вкраплення, це означає, що він достатньо жирний і в нього більше додавати жиру не треба. Якщо ж фарш буде просто темного кольору, без оцих білих вкраплень, це означає, що йому потрібно додати ще жиру. Жир маю на увазі це сало. Ніяких яєць, цибулі, часнику, хліба чи картоплі додавати не потрібно. Лише сіль та перець за смаком. Максимум, що можна додати, це котлети обсмажувати в панірувальних сухарях, щоб була додаткова скоринка. Щоб зберегти фарш ніжним та соковитим, я вам рекомендую зберігати його в холодильнику до самого моменту приготування. Попередньо для формування котлет я підготувала пергамент. Це потрібно для того, щоб легше було перекладати на поверхню, на якій ви будете котлети готувати, і щоб не пошкодити форму котлет. Пергамент я порізала ось на такі квадрати. Вага однієї котлети в сировому вигляді має важити від 120 до 180 грам. Ідеальна котлета має бути на 2-3 см ширше, ніж розмір булки, бо при смаженні вона зменшиться в розмірі, а також товщиною приблизно 1,5 см. Після того, як я перемішала фарш, змочую руки у холодній воді. Це для того, щоб м'ясо не липло. І буду зараз відважувати на бургери фарш. Буду брати середнє, десь приблизно 150 грам. І кладу поки на пергамент. І так наступну ж. Не обов'язково грам в грам, щоб приблизно були однакові. Котлети можна формувати руками, але щоб вони вийшли рівними, краще скористатися круглою формою для випікання, або ж є спеціальна прес-форма для бургерів. Після того, як ви сформували котлети, залиште їх в холодильнику ще на 10-15 хвилин. Якщо вам дуже лінь готувати соус, тоді ви можете купити готовий. Але будьте готові до того, що ви будете їсти булку просто з майонезом. Я ж люблю готувати соус сама. Соус, який складається з майонезу, гірчиці та солоних огірків. Майонез я приготую, звісно ж, сама. Потрібно відділити жовток від білка. Жовтки перекидаю в ємність для блендера, додаю солі і також додаю олії. Блендер
опускаєте на саме дно, можливо, буквально міліметр до дна, щоб не діставало, і доводите до густої маси. Ні в якому разі блендер не витягуйте з рідини, бо він густим не вийде, просто буде щось рідке і незрозуміле. Ось такий густий вийшов майонез. Прекрасно. Наступною додаю гірчиці і лимонного соку, буквально чайну ложечку. І тепер акуратненько перемішую. Тепер до цього майонезу я додам солоний огірок. Для цього треба його порізати на дуже маленькі кубики. Спочатку на ось такі тонесенькі полоски. Огірків приблизно має бути грам 40 на 100 грам майонезу. Знову ж, на смужки, на дуже тонесенькі і на дуже дрібнесенькі кубики. Щоб структура лише злегка відчувалась, не було шматків огірків. Мама, то що таке? Я м'яса хочу. Найкраще котлети для бургерів готувати на грилі. На електрогрилі котлети готуються значно швидше. Наприклад, курячі котлети готуються приблизно по 1,5 хвилини з кожної сторони. Яловичі або свині по 2-3 хвилини з кожної сторони, не більше. Звісно ж, не забувайте про те, що чим довше ви їх смажите, тим більше соку вони втрачають і будуть більш сухими. А також враховуйте свої смаки, якого ступеню просмаження котлети ви полюбляєте. Коли поверхня розігріта, дуже розігріта, пам'ятаємо, трішки змащу вершковим маслом, це додасть смаку. І тепер котлету перевертаю на гриль. Акуратно не попечіть пальці. Ось таким чином. Ямка. Звісно, можна смажити на пательні. В класичному варіанті приготування котлета повинна залишитись соковитою. Крім того, не варто притискати її в процесі приготування. Оптимальний час смаження на пательні приблизно 8-10 хвилин. На грилі ж, повторюсь, я буду готувати по 3 хвилини з кожної сторони. Хочу звернути вашу увагу на булки. Купуйте булки нейтрального смаку або ж спеціальні булки для бургерів. Звісно ж, ви завжди можете спекти їх самостійно. Як бачите, сік зібрався тут, нікуди не зник, а поки підсмажиться з іншої сторони, він не встигне сильно втекти. Кладу зверху сир. Якщо ви готуєте на пательні, то одразу не кладіть, а буквально за хвилинку до кінця обсмажування. Кладете сир, хай плавиться. І тепер підготуємо булку. Розрізаєте булку навпіл. І також потрібно обсмажити. Для цього я гриль змащу вершковим маслом. Це зручно на грилі, бо одночасно можна готувати декілька продуктів. І зрізом кладу сюди, до скоринки. Булка підсмажується буквально за 30-60 секунд. Булочка вже готова. Ось така вона золотиста, гарна вийшла. Друга половинка. Супер. Тепер змастимо соусом. За рахунок того, що вона підсмажена, соус не буде розмочувати булку, і так буде значно смачніше. Наносимо обов'язково на обидві половинки. Гарно розподіляємо по поверхні. І тепер підсмажену котлетку обережно кладемо на бургер. Бачите, наскільки вона зменшилась, тому краще її робити більшу. Накриваємо другою половинкою. Ось так.
Настав час скуштувати. Дуже ніжна, соковита, ароматна котлета. Велика перевага в тому, що це соус домашній. Він дуже смачний і дуже ароматний також. Дуже схожий, як в макові, але значно смачніший. Після того, як я приготувала класичний бургер, і він випадково став схожий, як в Макдональдс, секрет був в соусі, і він точнісінько такий самий, пропоную приготувати ще декілька варіантів з різними інгредієнтами, а також з соусами, які я купила в магазині, щоб порівняти, як зміниться смак. Спершу я підготую салат айсберг для всіх 3 бургерів. Знімаю листочок, тверду частинку відріжу, щоб легше було кусати бургер. І тепер його можна нарізати соломкою. Я його просто так нарву і буду класти в бургер. В сторону. Наступний помідорчик. Виріжу буквально декілька кілець, але дуже тоненькі. Наскільки гарно виглядає жовтий помідор. Також пару кілець цибульки. Дуже тоненько, щоб вона смакувала, а не пекла. Якщо ви не любите цибулю, щоб вона була гострою, її можна трішки потримати в кип'ятку, і вона стане ніжніша. Наступним буде бекончик і шампіньйони. На попередньо розігріту поверхню, гарно розігріту, кладу грибочки. Хочете, можете розрізати навпіл, можете цілими. І одночасно бекончик. Якщо смажите одночасно, не забувайте, бекон треба зняти буквально через хвилину, бо він згорить. Поки бекон з грибами смажиться, я розріжу булки. І трішки гірка. Також тоненько нарізайте, буде краще смакувати. Котлетки. За рахунок того, що вони лежали в холодильнику, вони краще тримають форму. Підсмажую булки. На один з бургерів додаю куплений соус для бургерів більш бюджетного варіанту. На другий також куплений, дорожчий. Він має гостріший смак. На останній домашній соус.
розподіляю рівномірно по поверхні булки. Салат. Дуже важливо правильна почерговість викладки інгредієнтів. Наступна котлета. А тепер додаткові інгредієнти. На 1 грибочки. Наступний будуть з додаванням бекону. На перший кладу помідор. На другий огірок. І на останній цибульку. І акуратно закриваю. Настав час скуштувати ще ці 3 бургери. Дуже вони соковито виглядають. Це бургер з домашнім соусом. На смак Макдональдс однозначно. Або Big Tasty, або Big Mac. Щось у такого смаку. Але дуже насичено, дуже додають свіжості овочі. Дуже соковита котлета. В цьому його, мабуть, основна така відмінність. Бургер з більш дорожчим соусом. Цей вже бургер відрізняється від попереднього. Соус хороший, він сам по собі гостріший, але різниця дуже велика. Бекончик додає легкої копченості, бо це копчений бекон. Разом з огірком, з салатом він більш свіжіший, більш ароматніший. Загалом смачно. І останній бургер з купленим бюджетним соусом. Так, цей бургер також смачний, так само соковитий, свіжий за рахунок овочів, але все-таки соус дуже сильно відрізняється і бургер меншу б оцінку, так би мовити, йому поставила. Що ж, в загальному висновки по всіх бургерах. Вони всі смачні, всі можна готувати, всі можна їсти. Це однозначно того варте. Але той бургер, що був приготований з домашнім соусом, він найсмачніший. В нього найбільш виражений смак, найбільш яскравий, і через те він смачніший. Дуже велику роль також ще відіграє, які інгредієнти, скільки їх буде. Так, класичний бургер, він смачний, він простий, там немає нічого лишнього. Але якщо ось так, як в цих 3 бургерах додати салат, помідорчик, бекончик чи грибочок, будь-який інгредієнт, це все ж таки піднімає його значно вище. Рецепт я залишу в описі під відео. Ставте вподобайки, переглядайте відео, підписуйтесь. Я вам дуже дякую за перегляди. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. До наступного відео.